Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Чемпіонат світу з легкої атлетики у катарській Досі. Кубкові поєдинки волейболістів ШВСМ Сумдиу. Обмін перемогами баскетболістів Державного університету з Харківським політехніком у товариських матчах. Дебютний поєдинок фудцентра Сумдиу в українській футзальній екстралізі і події на футбольних полях за участі команд нашої області. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Звичайно, увага шанувальників легкої атлетики цими днями прикута до катарської Дохи, де розігруються нагороди чемпіонату світу. 30 вересня відбулися змагання жінок зі спортивної ходьби на 20 кілометрів, де лідером національної збірної на старт виходила сумчанка Інна Кашина. Зверну увагу на те, що цей старт було дано опівночі, оскільки і ввечері, не говорячи про денну пору, у Досі неймовірна спека. Чемпіонська нагорода дісталася олімпійській чемпіонці і рекордсменці світу китаянці Лю Хонг. Година 32 хвилини 53 секунди. І це на 8 хвилин гірше за її ж світовий рекорд. На другому і третьому місцях теж китаянки. Це Ян Шеньзе – година 33.10 і Ян Людзин – година 33 хвилини 17 секунд. Кашина на фініші втопилася до чільної тридцятки, показавши 29-й результат і не розмінявши при цьому годину 40. 1 година 41 хвилина 44 секунди. Тоді як особистий рекорд сумчанки дорівнює година 28.58. Краща з українок волинянка Надія Боровська, яка фінішувала 20-ю, спромоглася розміняти лише 1 годину 39 хвилин. Година 38.35. Продовжуючи тему чемпіонату світу з легкої атлетики в Досі, повідомлю, що уродженка шостки Ірина Новожилова у змаганнях з метання молота обмежилася участю у кваліфікації з 15-тим підсумковим результатом 65 метрів 31 сантиметр. Студент Сумського державного університету донеччанин Олексій Позняков біг заключний етап у складі змішаної естафети 4 по 400 метрів разом з Данилом Даниленком, Тетяною Мельник і Катериною Климюк. Українці показали вельми посередній результат 3 хвилини 17,50 секунди і фінішували лише сьомими у попередньому забігові. У підсумку це 13-й результат позаду Франції і попереду Німеччини, але це мало втішає. Чемпіонами світу у фіналі стали американці зі світовим рекордом 3 хвилини 9,34 секунди. Ну, а тим часом 29 вересня чернівці приймали змагання чемпіонату України з бігу на милю 1609 метрів, причому відбулися вони на міських вулицях. Чемпіонську нагороду виборювало понад 60 атлетів з 15 регіонів України. Сумчанин Валерій Буян став четвертим серед молоді віком до 23 років, розмінявши 5 хвилин 4,54, причому від бронзового призера його відділили лічені соті секунди за показниками фотофінішу. Сумчанка Валерія Кравченко серед 20-річних показала 5 результат 6 хвилин 15 секунд. Кропивницький цими днями приймав чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків і дівчат молодшого віку. Приємною несподіванкою стала перемога у секторі для метання списа вихованця Великописарівської ДЮ США 15-річного Дениса Бойка. У кращій четвертій спробі у нього особистий рекорд 52 метри 81 сантиметр 600-грамовим списом. У срібного призера тернопільчанина Степана Петришина, який теж завершив змагання з особистим рекордом, показаним у першій спробі, наш земляк виграв лічені 9 сантиметрів. А збірна Сумщини стала третьою у естафеті 100, 200, 300 і 400 метрів серед дівчат. Олександра Боровенська, Іванна Полежай, Анжеліка Рачковська і Діана Гончаренко пронесли паличку на відстані 1000 метрів за 2 хвилини 25 і 41 секунди. Попереду нашої команди збірні Київської і Житомирської областей. Відбулися матчі попереднього етапу розіграшу Кубка України з волейболу і сумський ШВСМ Сумдиу, який через фінансові проблеми відмовився від участі у Суперлізі, змагався у Решетилівці на Полтавщині, де були зіграні матчі у групі В. Перший кубковий млинець став для сумчан гливким, про що свідчить поразка від господарів паркету Решетилівки у 4 партіях. Програвши 2 сети на 18 і 17 очок, підопічні Володимира Бабкова спромоглися задушити суперників у третьому сеті на тайбрейку 27-25, але подальшого розвитку цей локальний успіх не мав. Четверта партія завершилася на межі тайбрейку 25-23 на користь Решетилівки.
Наступного дня волейбольна фортуна була більш поблажливою до наших волейболістів, які зустрічалися з полтавським «Радіусом». Матч завершився в суху 3-0, і якщо у перших двох сетах полтавчани дораховували відповідно до 18 і 17 очок, то вирішальний мікроматч завершився з валідольним присмаком на користь сумчан 28-26. З таким же рахунком «Радіус» поступився і решетилівці, а відтак з перемогою і поразкою ШВСМ «Сумдиу» виходить до наступного етапу кубкового турніру. Нагадаю, 4-6 жовтня мають відбутися матчі першого туру першості України у вищій лізі, де на сезон 2019-2020 заявлений ШВСМ «Сумдиу». Сумчани у Вінниці суперничатимуть зі збірною України гравців віком до 17 років і господарями туру МХП «Вінниця». А на домашньому паркеті перші матчі сезону 2019-2020 ШВСМ «Сумдиу» зіграє у рамках третього туру першості України у вищій лізі 13-15 грудня, приймаючи Дніпра і Зміївського «Енергетика». Готуючись до початку сезону 2019-2020, як матчів першості України у вищій лізі, так і кубкових поєдинків, баскетболісти Сумського державного університету зіграли два товариські матчі проти Харківського політехніка. У першому сумчани святкували перемогу з перевагою у 2 очки 77-75. Стартова чверть за харків'янами 24-21, наступно вони виграють 20-15, потім команда Ярослава Ковальова робить потужний ривок у третій десятихвилинці 24-15, а у заключному періоді поступається суперникам лише одним очком – 16-17. А от наступного дня харків'яни взяли реванш з перевагою у 16 очок. Господарі виграли стартові 10 хвилин 25-21. Потім у сумських політехніків щось зламалося, і дві наступні чверті вони були статистами на майданчику, поступившись відповідно 12-20 і 4-16. Заключна чверть завершилася в нічию 22-22, але у підсумку більш ніж переконлива перемога політехніків харківських 79-63. Наступного вікенду на штучному полі Бориспільського стадіону «Колос» відбудуться матчі другого туру чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд. Почесний трофей, нагадаю, виборюють 5 команд, 4 з яких представляють Сумську хокейну школу. Синхронності у проведенні матчів у стартовому турі не вийшло. Команди зіграли різну кількість ігор і вирівняють стан справ у подальших турах цієї осені і наступної весни. Головна несподіванка початку сезону – лідерство в турнірній таблиці команди Інституту фізичної культури педагогічного університету. Втім, якщо підопічні заслуженого тренера України Наталії Кукариної мають 9 очок після 3 матчів, то лідер українського жіночого хокею сумчанка набрала на очко менше, провівши 2 зустрічі. Команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої впевнено переграла Бориспільського «Колоса» 6-1, а от у протистоянні із землячками схилила шальки Терезів на свою користь лише на заключних хвилинах матчу – 3-2. Замикає трійку лідерів національного жіночого чемпіонату команда Сумського державного університету з 6 очками, здобутими у 3 зустрічах – 5 у «Колоса», який зіграв 2 матчі, і 2 очки після 2 ігор у сумських «Динамівок». Цими днями двоє атлетів з клубу «Чемпіон» відзначилися в Угорщині на чемпіонаті Європи з боротьби сумо серед юнаків і юніорів. Чемпіонами континенту стали Кирило Крупський – 60 кілограмів і Микола Солодовников – категорія 80 кілограмів. Останній на шляху до чемпіонської медалі здолав спротив атлетів з Естонії, Угорщини, Польщі і Росії. Що ж до Крупського, то він здолав спротив поляка, росіянина і азербайджанця і став кращим як серед юніорів, так і серед юнаків старшого віку, заслуживши на офіційний титул кращого юного сумоторі Старого світу. Першокурсник Мединституту Сумського державного університету Микита Голобородько став бронзовим призером кадетського чемпіонату світу з боротьби дзюдо у Казахстані. У ваговій категорії 50 кілограмів він у бронзовому фіналі здолав спротив суперника з Тайбею Хсу Чун Кая. Дебютний матч фудцентра «Сумдиу» в чемпіонаті України з футзалу сезону 2019-2020 проти житомирського «Інбев» минулої суботи став напрочуд безкомпромісним, надзвичайно напруженим і вельми результативним.
Дюжина м'ячів на двох суперників, з них один хет-трик, три дублі, два десятиметрових і один шестиметровий штрафний удари, вісім жовтих карток і дві червоні. От основні технічні параметри матчу, який завершився обміном шістьма голами. Сумчани повели 3-0 після голів Віталія Катериніна і двох влучних ударів Віталія Радченка. А на перерву пішли за рахунку 3-1. З 10-метрового відзначився вихованець Конотопського футзалу Віталій Дзюба. Значно результативнішим виявився другий тайм. І, на жаль, не на користь сумчан. 3-2 за житомирян забив Моспан. Два голи Катериніна і на табло вже 5-2. Але далі 4 рази поспіль з центру починав фуд-центр Сумдеу після ударів Чебиряка, Моспана, Бланка і згаданого Дзюби з другого десятиметрового. І лише на 40-й хвилині Овсянников з пенальті рятує сумчан від поразки 6-6. Тож, один зіграний матч, одне турнірне очко, сьоме місце у турнірній таблиці з 9 команд екстраліги українського футзалу і виїзний матч проти другої на сьогоднішній день команди в чемпіонаті України Рівненського «Кардинала», який фуд-центр Сумдеу проведе наступної суботи 5 жовтня. Такі реалії для команди Сергія Писоцького на сьогоднішній день. 25 вересня Липово-Долинський «Альянс» на полі ювілейного зіграв матч третього раунду розіграшу Кубка України з футболу і завдяки голу Владислава Шарая здобув перемогу над Балканами з «Зорі» на Одещині. Але, гадаю, у подальшому примхлива фортуна може змінити своє ставлення до липово-долинців, які завдяки домашнім перемогам подолали три етапи кубкового турніру. Суперником «Альянса» 1/8 фіналу може стати команда прем'єр-ліги. Жеребкування заплановане на четвер, 3 жовтня. Єдиний представник Сумщини, який лишився серед претендентів на Кубок України з футболу серед аматорських команд, Вікторія з Миколаївки на Білопільщині, дізналася свого суперника на стадії чвертьфіналу. Ним став харківський «Універ Динамо», який до цього скривдив іншого представника нашої області – Глухівського «Велетня». Матчі на цій стадії кубкового турніру мають відбутися 16 і 23 жовтня. Нагадаю, Вікторія, вигравши гостьовий матч 1/8 фіналу у Томашівського «Скорука» з рахунком 2-1, не дочекалася футболістів Дніпропетровщини на повторну домашню зустріч. Ну, тим часом минулого вікенду відбулися матчі 9-го туру аматорського чемпіонату України з футболу і обидві команди Сумщини святкували перемоги. Вікторія на виїзді з мінімальним рахунком переграла Чернігів, а Тростянець-2 теж у гостьовому матчі засмутив столичного атлета 2-1. У Вікторії Корюківського «Авангарда» і ЛНЗ «Лебедин» Черкащини по 20 очок, але у миколаївців гірше у порівнянні з конкурентами співвідношення забитих і пропущених м'ячів. Тростянець-2 з 10 очками на 9-му місці з дюжини команд групи 2. Чим запам'ятався 14-й тур чемпіонату Сумщини з футболу, матчі якого відбулися минулої суботи, спитаєте ви? Ну, насамперед, першою поразкою одноосібного лідера Верхньосоровецького ЛС-груп, який на виїзді був нещадно битий 3-0 Тростянцем-2. Перша команда тростянчан зі ще більшою перевагою в рахунку 6-0 святкувала виїзну перемогу над Сніжківським «Гранумом». Шостка і Ромни обмінялися двома голами, а Глухівський «Велетень» якось скромненько 1-0, але все ж таки здолав спротив Кроливця. Незважаючи на поразку, Верхньосоровецька команда лишилася одноосібним лідером з 33 очками на 3 очки, випереджаючи Тростянця-2, який зіграв на матч більше і на 10 очок першу команду тростянчан. Стільки ж 23 очки у Велетня і Кролевця, але останній провів 13 матчів, тоді як глухівчани – 12. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок жовтня 2019 року. Я нагадаю вам, що цей і усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на нашому сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!